Доброго вечора, друзі. Сьогодні розкажу вам про такі речі, як протипіхотні міни. Зібрав тут маленьку колекцію. Всі вироби є навчальними. Маю для вас велике застереження. Якщо вам не потрібно з цим мати справу, немає знань, немає розуміння процесів, то краще з ним справу не мати. Так само, як і якщо вам доведеться колись, скажімо так, десь знайти на теренах війни російсько-української, то краще його передати або вказати, де це все знаходиться, людям, хто має відповідні знання. Тому, як в першому випадку, можна отримати проблеми з здоров'ям і життям, а в другому випадку, коли не передав, можна отримати проблеми з законом. Речі ці небезпечні, без розуміння процесів, ніяких маніпуляцій з ними не потрібно проводити. Я на своєму рівні не являюсь спеціалістом таким, що міг би бавитися з, скажімо так, справжніми. Я можу бавитися тільки з навчальними. Це буде мій рівень. Взагалі я більше по кулям і як вони літають і зупиняють, і уламкам. Але це теж частина моєї роботи, тому як одною з видів продукції, яке виготовляє наше підприємство, це є вибухозахисне екіпірування. Навіть в розрізі захисту від мін є в нас спеціальні, скажімо так, речі, про які ви побачите інформацію згодом. Але перед тим я вам розкажу про загрози. Сімейство ПМН. ПМНка, ПМН друга, ПМН теж друга, ПМН четверта. Тут могла би бути третя, але вона рідко використовується через використання там цієї слабонької, скажімо так, електроніки. Я її тут не буду розглядати. Ці дві зустрічаються часто, ці менше, але я думаю, скоро може бути більше. Для того, щоб зрозуміти принципи роботи цих всіх речей, потрібно зрозуміти, як завжди, тактико-технічні вимоги. Для чого воно, який має бути в кінці результат. І так, як і з звичайною машиною, для того, щоб поняти, як працює сучасний, скажімо так, Мерседес, ну, краще подивитися на той, що був колись. Тут буде плюс-мінус сложніша механіка, тому ми ці речі відкладемо сюди і розглянемо в слідуючих відео. А візьмемо прадіда ПМНок, теж протипіхотну міну, але ПМД. Чому ПМД? Тому що протипіхотна міна дерев'яна. Проста конструкція, нажимна, всередині шашка, тут підривник, мув, який має такий запобіжник, ось такий, ось він звідси виймав. І має, до речі, цей запобіжник може випасти сам. І має Т-образну чіку. При нажиманні чіка вилітає, ударник б'є по капсулі детонатору, відбувається підрив. Самі перші. Шоста, чому шоста? Ну, напевно, якась вид модернізації. Відразу на початку Другої світової війни була прийнята на озброєння в Радянському Союзі. Але, як і все в Радянському Союзі, виникли відразу проблеми. Показник був, доповідь була, завдання виконано, міна є. Але купа проблем з підривами людей. Маленьке навантаження, міна спрацьовує. Це. Замість противника ураження отримав той, хто її ставив. До речі, вони могли встановлюватися і механічним способом, але варіант механічного встановлення – це просто з машини вони спускались на землю, потім людина мала поставити їх знов в землю. Перша модернізація відбувається в чому? 6М. 6М, типу, модернізована. Появляється пружина, яка збільшує плюс-мінус навантаження. Для чого збільшує? Для того, що коли встановлена міна, сюди насипав землі чи там ще якось замускував, поки ти насипав землю, вона спрацювала. Ну все, до побачення. Модернізуємо, додаємо шину, можна більше землі насипати. Залишається проблема, яку потрібно було вирішити тоді, і вона своє відображення знайшла в всіх цих інших мінах. Це дистанційне взведення. Тобто, щоб людина, коли проводить маніпуляції з цією міною, там, не нажала, не підірвалася сама, потрібно було встановити її, ну і отримати час дистанційного зведення. Тут воно не було зовсім часом дистанційного зведення. Пізніше з'явилася шпилька. Шпилька, яка поставлялася разом з міною, і вона витягувалась там за рахунок 6-метрової мотузки. Велика частина речей, які нам допомагають знищувати ворога, мають своє відображення не в тому, що би ми хотіли,
а в тому, що ми наразі можемо. Як казав класик, історія циклічна. Велика частина цих мін мали різновиди, викликані не потребою, а можливостями. Тобто була ПМД-6Ф, тротил порошковий в скляній колбі. Вставлявся в підривач. До речі, тут мав би бути, якщо 6М мала би бути МД-2, ми маємо МД-5М. Ну, маємо те, що маємо. Друга шашка 400 грамова. Стоїть більше, коробка квадратна, маємо ПМД-57. Маємо шашку круглу, 75 грам вже. Маємо ПМД-7 і 7С. 7С в дерев'яному бруску, висверлений отвір, вставлена з цієї сторони шашка. Тут висверлено вставляється підривник. І маємо ПМД-7С. Всі ці речі перестали існувати по бумажкам в 54-му, по-моєму, році. Але ось ця 6М залишилася в деяких настановах як міна. Ну, по-простому, коли закінчиться це все, то можна зробити ще ось це. Хоча в Радянському Союзі ці всі коробочки дерев'яні був наказ спалити. Ну, напевно, їх була така кількість, що просто спалити не встигли. І такі речі ще є, скажімо так, на складах. Ще один момент, який ми можемо відслідкувати тут, це якраз те, що я говорив. Шашка 400 грам, 200 грам і 75 грам. 400 грам – це через те, що було на той момент, ми і зробили. Плюс це занадто великий заряд для, скажімо так, для протипіхотної міни. Ну і 200, він плюс-мінус теж немалий, він буде мати свої відображення і в ці ПМН-ці, і в ПМН-2. А ось 75 – це вже ближче сюди. Менший заряд, з одної можна зробити 3, але 75 грам буде достатньо для досягнення тих завдань, які ставляться перед протипіхотною міною. Не вбити, а, скажімо так, скалічити. Тому як евакуація – це коригування по завданню з усіма витікаючими наслідками. Також потрібно зазначити ще один момент, що при розвертанні і заміні підривника цій міні і встановленні сюди пружини, ми отримуємо МС-міна-пастка, але МС-міна-сюрприз. І вже в ось такому виконанні такі речі можна зустріти на теренах української визвольної війни, яка відбувається на зараз. Ці всі речі потрібно розуміти і повторюся ще раз, тому як це важливо. Без належного розуміння з ними краще справу не мати. Розміновувати ці міни потрібно тільки шляхом підриву, але краще, якщо ви маєте підозри або виявлені місця, де вони встановлені, краще ці речі обійти. Ну, ворог в нашому випадку застосовує іншу тактику, відправляючи своїх людей на розмінування шляхом не механічного або підриву накладним зарядом, а наступання ногами. Яскравий приклад є зараз ситуація, яка відбувається в Донецькій, Луганській області. Розвивайтеся, навчайтеся. В слідуючому відео розкажу про технічні особливості і моменти по ураженням і ризикам, які є в слідуючому поколінні даних мін. Це відео є першим в серії про інженерні боєприпаси. Профіль, скажімо так, не зовсім мій, я більше по захисту, але спробую поділитися тою інформацією, яка є, показати наглядно щось. На експертність в даному питанні не претендую, навпаки, хто є досвідчений і може поділитися, скажімо так, фаховими думками, запрошую вас в коментарі під цим відео. Також завжди радий допомогти в усьому, що призведе нас до перемоги. Так як перемога в нашому випадку – це не виход, повторюсь, знову на державні кордони України, а побудова мілітарного суспільства в тих межах, яке унеможливить подальшу агресію
нашого, скажімо так, в кавичках, сусіда надалі. Питання, які в нас є зараз, потрібно вирішити нам зараз, щоб їх не вирішували наші діти і онуки. Слава Україні, слава героям, хто її боронить. І вічна пам'ять тим хлопцям і дівчатам, хто вже не в строю і заплатили максимальну ціну за нас і за наші, скажімо так, недоопрацювання. Дякую.